Чорний Нельсон, білий Лакі – ці дві лами народилися в екопарку під Полтавою. У них спільний батько, а мами різні. Чекали на поповнення тут понад 11 місяців. Лами народжували самостійно. Характер міняється, якщо ти кожен день з ними, вже побачиш, що самка то була більш ласкава до тебе, а це вона починає осторонь від тебе відходити. В природі уходить самка від стада, там на день, на два вона родила. Це так само, я прийшла, дивлюсь, вже самочка почала своє діло робити, і в течені часу у нас вже малиш бігає, грається. Двоє самців народилися із вагою майже 8 кілограмів. Зараз набрали близько одного. Раз ми даємо овса і раз сіно. Постійно у нас сіно лежить, постійно вода, а сухарики, морковка, яблучко теж так. У них характер більш стадній. Вони оце постійно тримають дітей коло себе, малиш теж не відходить від них. І, звісно, самець буде захищати своїх самок. Поки самки годують малюків молоком. Шерсть їх не стрижеться, їх взагалі не стрижуть, а вони самі за собою доглядають, вони люблять обчухуватись об дерева, об ветки, це вони як розчісуються, а так вони в піску валяються, в них тоді гарна шерсть. Малюки живуть у цьому вольєрі, далі їх випустять на більшу територію. Нині в екопарку живе більше 10 лам. Карина Москаленко, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.